Сьогодні у Києві, у серці вільної та демократичної Європи, так повідомив про свій візит голова Євроради Шарль Мішель у своїх соцмережах. Європейський політик відвідав звільнену від російських військ Бородянку. Візит Шарля Мішеля був спрямований саме на переговори з керівництвом України про взаємодію Європейського Союзу та Києва, допомогу європейських країн Україні і перспективи вступу нашої держави до Євросоюзу. У Маріуполі росіяни могли використати фосфорні бомби, втім не виключено, що мова йде і про хімічну зброю. Про це заявив речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник. За його словами, можливості точно встановити, що саме це було, наразі немає. Тому що для цього треба дослідити територію, де це відбулося. Певні перевірки тривають, додав Олександр Мотузяник. Росіяни спробували наступати на Ізюмському напрямку поблизу сіл Солигівка та Дібровне. Зазнали тяжких втрат і втратили боєздатність. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Це підтвердив і радник керівника Офісу президента України Олексій Арестович. Головним напрямком зосередження зусиль противника залишається Ізюмський напрямок від Ізюму на Слов'янськ. Там вони зосередили свої війська, там вони намагаються просуватися. Але марно, їм поки ще не вдається. Хоча анонсований ними страшний наступ триває вже третю добу. Так само противник намагався штурмувати сьогодні Рубіжне і Попасну в Луганській області, був відбитий. І за деякими даними, які потребують уточнення, понад 130 військовослужбовців Російської Федерації поранених поступило в місцеві лікарні на тій території, яку контролює зараз російські війська. А ще Росія хоче провести примусову мобілізацію на тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей. Таким чином, ФСБ Росії планує кинути українців на найгарячіші ділянки фронту на штурм позицій Збройних сил України під контролем загороджувальних загонів. Про таке повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Аби провести псевдореферендуми, російські загарбники збирають особисті дані мешканців тимчасово захоплених територій. Роблять це нібито з метою надати гуманітарну допомогу або соцвиплат, застерегли українські розвідники. На південно-бузькому напрямку ворог не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Херсонської області. Противник зосереджує основні зусилля на утриманні займаних рубежів, здійснює обстріли позицій наших військ, веде бойові дії в районі населеного пункту Олександрівка. Рашисти вдарили по Баштанській лікарні на Миколаївщині. Вона обслуговує величезний район і є опорною. Наразі пошкоджене відділення гемоділіазу, яке щоденно надавало життєво необхідну допомогу сотням людей. Начальник обласного управління охорони здоров'я Максим Безносенко розповів, що наразі вирішується питання розміщення пацієнтів лікарні в інших медзакладах області. Речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник переконаний, що найближчим часом повторний наступ на Київщину, Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину є малоймовірним. Але наголосив, що йдеться саме про найближчу перспективу. Повністю ж, за словами Мотузяника, відкидати таку можливість не можна. За його словами, ворог може знову наступати з Білорусі, однак це залежатиме від того, якого успіху окупанти зможуть досягти в Донецькій і Луганській областях. Окрім того, речник Міноборони зауважив, що Київ наразі залишається пріоритетом для загарбників, проте зараз столиця готова до оборони. В Ірпені та Бучі запустили водопостачання. Про це повідомив очільник Київської обласної державної адміністрації Олександр Павлюк. Водночас, за його словами, послуги із централізованого водопостачання та централізованого водовідведення відсутні поки що у 11 населених пунктах області. Павлюк також додав, що наразі на Київщині розчищають траси та відновлюють воду, електро та газопостачання. Окрім цього, днями дорожники почали асфальтувати тимчасову переправу на під'їзді до Ірпеня.
Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький відвідав перших мешканців модульного містечка у Львові, які втратили домівки через військову агресію Росії. Спільно з мером Львова Андрієм Садовим та очільником Львівської ОВА Максимом Козицьким відвідали також українських воїнів, які постраждали від російських обстрілів. За словами очільника Львова, наразі вже повністю облаштовано 3 таких містечка, де комфортно зможуть проживати тисячі людей. Наразі там зареєстровано 250 таких осіб. Не скупчуватися у храмах на Великдень і не проводити служби вночі закликав українців предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній. Каже, ворог намагається позбавити нас духовної радості, тому церква закликає заради збереження життя бути пильними. Нагадав, що долучитися до богослужінь можна і в онлайн.